Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. І далі коротко про головні теми випуску. Співробітники обласної інфекційної лікарні влаштували мітинг. Публічне акціонерне товариство «Миколаївгаз» має виплатити штраф 850 тисяч гривень. Миколаївські правоохоронці спільно зі Службою безпеки України викрили міжрегіональний канал збуту наркотиків. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Працівники обласної інфекційної лікарні вийшли на мітинг під будівлю обласної адміністрації. Вимагають надати їм приміщення для подальшої роботи. 30 медпрацівників, санітари, медсестри, лікарі прийшли мітингувати. Кажуть, в зв'язку з закриттям обласної інфекційної лікарні вони можуть залишитися без роботи. Далі графік до 1 мая, тобто цілий квітень ми робимо, а далі що? Ми не маємо ніякого ні захисту, нічого. Щодо подальшого працевлаштування переймається головний інженер обласної дитячої інфекційної лікарні Константин Швиденко. Георгієв обіцяв весь персонал трудоустроїти, дівчата ходили, казали їм, що тільки декретні міста або такі місця, де не можна виконувати свої обов'язки. Вони пішли зі своїми хворими і хворі попереводили по іншим лікарням хворих, а їм кажуть, що чого ви прийшли сюди, чого ви прийшли, ви нікому тут не потрібні. Голова профкому лікарні Оксана Акімова каже, мітингувальники влаштовують на нові робочі місця. Їм не подобаються умови. Якщо я хочу працювати, я шукаю місце, якось приспособити. Їх же не понизили в доларі, їм платять зараз середню місячну заробітну плату. Їх не звільнили. Ми табелюємо їх, що вони фактично на роботі. Якщо зараз вони в свій робочий час знаходяться тут, без ніякої заяви про, за свій рахунок, то це порушення трудового законодавства. Правильно я кажу? А де вони мають бути? Вони повинні бути на своїх робочих місцях біля хворих. Колектив лікарні написав звернення голові облдержадміністрації Олексію Савченку. В ньому виклали прохання знайти будівлю, куди б можна було перевести інфекційну лікарню на час ремонту. Після мітингу відбулось засідання робочої групи щодо ситуації. За словами начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Павла Георгієва, вакансії для медпрацівників є. Ми озвучили співробітникам дитячої інфекційної лікарні всі вакансії, котрі є на сьогодні по лікувальним закладах. У нас є більше 50 вакансій середніх медпрацівників в обласній дитячій лікарні. Є близько 20 вакансій молодших медичних сестер. Є більше 20 вакансій так званого іншого персоналу. Тому, хто хоче, вони можуть вже сьогодні. Вони пишуть заяви і приходять за бажанням в інші лікувальні медичні установи. У нас не було розробленого плану заходів на такі випадки і не було такої будівлі. Чому? Та тому що, повторюсь, в 2017 та 2018 роках з будівлею було все добре. Відповідно, ніхто не планував, що таке може статись. Нагадаємо, будівлю дитячої обласної інфекційної лікарні визнали аварійною 2 квітня. Хворих перевели в стаціонари інших лікарень. Катерина Балєєва, телевізійні новини Миколаївщини. Штраф розміром 850 тисяч гривень має сплатити публічне акціонерне товариство «Миколаївгаз». Таке рішення сьогодні за результатами позапланової перевірки оголосили на засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Фактичні показники «Миколаївгаза» ніколи сумарно по трьом методикам не перевищували планових показників. Про що ми говоримо? В обсягах. Про гроші – це окрема тема, це тема тарифоутворення. Подавайте якісні документи, якісні обґрунтування. Я пропоную підтримати пропозицію департаменту накласти штраф у розмірі 850 тисяч гривень на ПАТ «Миколаївгаз» за порушення ліцензійних умов, зобов'язати здійснити перерахунок тим споживачам, по зверненням яких проводилася ця позапланова перевірка, тих донарахувань, приведення до стандартних умов, також зобов'язати підприємства здійснити перерахунок тих донарахувань всім іншим споживачам, починаючи з жовтня 2018 року, та пропоную звернутися, підтримую пропозицію щодо звернення до антимонопольного комітету для того, щоб розслідувати зловживання монопольним становищем на ринку природного газу. Хто проти? Утримався?
рішення прийнято. У Миколаївгазі з таким рішенням не погодились. Оператори ГРМ, в тому числі і ПАО «Миколаївгаз», Оператори ГРМ, у тому числі і ПАТ «Миколаївгаз», вбачають упередженість держрегулятора і політичну вмотивованість стосовно до державного монополіста НАК «Нафтогаз України». Ми не згодні з рішенням цієї перевірки. Це рішення ми будемо оскаржувати у суді, оскільки ми вважаємо, що це рішення суперечить низці норм діючого законодавства. За словами виконуючої обов'язки комерційної директорки публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Олени Лісової, втрати стаються у зв'язку з неналежними умовами транспортування газу. Вирішити це допоможе зміна тарифу. ПАТ «Миколаївгаз» вже неодноразово звертались до регулятора державного з приводу переоцінки і розподілу у тарифі. Ми ні в якому разі не вимагаємо збільшення ціни для споживача. Ми просимо просто, щоб у структурі ціни, у структурі тарифу на ціну враховували наші побажання, збільшили її з 87 копійок на більше. За рахунок цього збільшення ми зможемо передивитися ту ж заробітну плату своїм співробітникам, також передивитися, де у нас зношені системи, зробити ремонт. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, розпочала серію позапланових перевірок облгазів з 11 березня. З 25 до 29 березня перевіряло публічне акціонерне товариство «Миколаївгаз». Працівник залізничної станції селища Ясна Поляна знайшов біля колії мішок з боєприпасами. Викликав правоохоронців. На місце події виїхала слідчо-оперативна група відділу поліції та спеціалісти вибухотехнічного підрозділу Головного управління Нацполіції в Миколаївській області. Оглянувши вміст мішку, правоохоронці виявили 48 зенітних патронів калібром 23 мм, довжиною 23,5 см, які, за висновком фахівців, перебували у вибухонебезпечному стані. Спеціалісти вибухотехнічного підрозділу знищили боєприпаси на Тернівському полігоні. Фахівці оглянули вміст вказаного мішку, в якому знаходились зенітні патрони у кількості 48 одиниць, 23 мм калібру кожний, які перебували у вибухонебезпечному стані. Для проведення відповідного дослідження вказані предмети були направлені на проведення відповідної експертизи, після чого їх було знищено спеціалістами вибухотехнічного підрозділу на Тернівському полігоні. Слідчим відділенням Миколаївського відділення поліції внесено відомості про вказану подію до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк до 5 років. Зважаючи на те, що наразі в Миколаївській області триває всеукраїнський місячник добровільної здачі зброї, відповідно до частини 3 вказаної статті, громадянин, який звернувся до поліції з вказаним повідомленням, автоматично звільняється від будь-якої відповідальності, в визначеному випадку кримінальної. Слідчі, поліцейські та співробітники управління протидії наркозлочинності спільно зі Служби безпеки України затримали групу наркодилерів, які налагодили незаконний збут наркотичного засобу метадон на території міст Миколаїв та Одеса. Цей результат став підсумком професійної діяльності відразу декількох відомств. І разом з оперативниками Служби безпеки працювали і співробітники Національної поліції, і слідчі, так само прикордонники. Прикордонники чому? Тому що, як відомо на сьогодні, в значній мірі метадон заходив в нашу область на південь України через кордон з Придністров'ям. Ця загальна професійна справа сприяла тому, що під час чергової спроби збуту одного з членів угруповання вдалося затримати, далі, власне, професійно діяли всі. Усього затримали 6 осіб. Під час затримання було вилучено 66 контейнерів закладок, також 80 заготовок під ці закладки та певну кількість наркотичної речовини, наркотичного засобу метадон. Конкретну кількість вилучених наркотичних засобів можливо буде оцінити та сказати після висновку експерту. Незаконний збут здійснювався за безконтактною схемою шляхом закладок. Під час відповідно проведених обшуків, санкціонованих слідством, вдалося вилучити правоохоронцям близько пів
кілограма метадону та прекурсорів, необхідних для його виготовлення в значно більшому об'ємі. Організатором групи був 43-річний житель міста Одеса. Цей чоловік, це за різними даними, ви розумієте, документи – це така справа, з якою, які перевіряється чинність їх функціонування. От є така інформація оперативна, що він громадянин іншої суміжної з нами держави, і власне значна частина з цього лихого задуму концентрувалося власне його діями. Тобто він був генератор такої діяльності цієї злочинної групи, кожен із членів якої мав свої певні професійні особливості в складі цієї групи. Ватажок цього угрупування перебував до вчорашнього власне дня у розшуку за вскоєння злочинів, так само пов'язаних із нелегальним, незаконним поширенням наркотичних засобів. Слідчі дії тривають. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся гала-концерт Всеукраїнського фестивалю «Мистецька феєрія», на якому нагородили учасників, які посіли перші та другі місця, а також отримали гран-прі та приз глядацьких симпатій. Перед гала-концертом репетирують 12-річні Ярослав Однорал та Анна Арнаута. Грають на фортепіано разом понад 2 роки. У своїй номінації посіли перше місце. Ми грали на фортепіано, дві зовсім різні композиції, романс і регтайм. Регтайм ми обрали, бо мені вона дуже сподобалася, була така весела. Ну, я не дуже люблю такі спокійні, плавні композиції, а регтайм – це була та, яка мені найбільше сподобалася. Конкурс тривав 3 дні. 5 номінацій в кожній по 100 учасників зі всієї України. В рамках цього фестивалю проходять конкурси. Конкурс інструментального виконавства «Глетаграй», конкурс фортепіанного виконавства «Людус Роялюс», конкурс вокального та хорового виконавства «Золоті голоси», конкурс художнього слова «Поетична зірка», конкурс гітарного мистецтва. Я була членом журі саме у інструменталістів. А сьогодні присутня, знову ж таки, як член журі, тому що гала-концерт – це свято для всіх. В той день було близько 60 номерів. Це дітки з 8-річного віку і закінчувалося групою викладачів, що називався 25+. Я бачила своїх ровесників на сцені, дуже цим пишалась. І дійсно нагородити всіх було важко, але конкурс дуже гуманний. Ціль стоїть дітей підтримати, надихнути їх. Тож ми доволі щедро присуджували перші та другі місця. 17-річна Ірина Роборак взяла участь у конкурсі «Поетична зірка». Приїхала із Великої Коренихи. Говорить, готувалась до виступу понад 2 тижні. У конкурсі посіла перше місце з композицією «Хамелеон». Ця композиція вміщувала в собі декілька творів різних авторів, і в тому числі там були і мої твори. Ось сама суть даної композиції літературної в тому, що я грала роль людини, котра ще не визначилася у житті. Тобто це була світла і темна сторона, ну, як так сказати, людяності. Річний Олексій Ланчинський приїхав з Херсонської області. У своїй номінації посів перше місце.
суперника були сильні, але я зміг здобути свою мрію. Я мріяв перемогти в конкурсі. Грає він буквально з вересня місяця, тобто трошки більше, ніж півроку. Ловить на люту. Вже десь творів 10 вивчив. І вчить вже і грає такі твори, з якими обично дітки навіть випускаються з музичної школи, а він тільки перший клас. Мого синочка, на жаль, діагноз бронхіальна астма. Гра на духових інструментах – це прямий показник для астматиків. Вона більше розвиває легені і саму дихальну всю систему. І маємо надію, що ми, може, навіть позбавимося. Як ми бачимо, що сопілочка не заважає, навпаки сприяє виздоровленню. Переможців нагородили грамотами та кубками. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Бокс, легка атлетика, кінний спорт та інші види спорту, якими займаються миколаївці, зображені на фото. Сьогодні в Миколаїві відкрилась виставка «Обери спорт для себе» – організатори спортивної федерації «ІФІТ». Фотовиставка присвячена Міжнародному дню спорту на благо миру та розвитку, що відзначають 6 квітня. На виставці представлено 25 робіт 7 миколаївських фотографів. Це спортивні фотографії, фотографії з нашими спортсменами Миколаївщини, фотографії з змагань на Миколаївщині. У травні того року ми об'явили, що ми проводимо фотоконкурс, другий фотоконкурс спортивної фотографії, і запропонували всім бажаючим взяти участь, фотографувати змагання і відправляти нам фотографії. Віталій Волков, співорганізатор, говорить, що виділив для себе фото з боксером. Хлопець сидить в углу, і ця емоція, я як сам боксер в минулому, і передалась, я аж прочувствував. Дуже гарна робота. Школярка Анастасія Зозуля про виставку дізналась із соціальних мереж. Вона не займається спортом, але часто відвідує подібні заходи. Мені найбільше сподобалася робота Анастасії Моклюк про спорт-футбол, тому що можна побачити дуже багато руху і дуже яркі кольори, і за словом не писати, тільки почуттями. Ірина Романова на виставку прийшла, щоб визначитись, до якої спортивної секції записатися. Поки що зупинила свій вибір на кінному спорті. Кінь у нас асоціюється зі свободою і дуже-дуже-дуже захоплює. Я задумала зайнятися видом спорту, який представлений саме на цій виставці, але це буде трішки пізніше. В експозиції три фото Сергія Кононенка. Він часто фотографує на спортивних змаганнях. Участь у подібній фотовиставці бере вдруге. Це забіг, легка атлетика, яскрава, красочна, коли проводили наші співспортсмени. Це баскетбол і бокс. Фотовиставка «Обери спорт для себе» працюватиме протягом 2 тижнів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!